Головний гаманець країни. Верховна Рада взялася за держбюджет. Наскільки зростуть пенсії, зарплати і тарифи? Кому фінанси співатимуть романси, а хто отримає рекордні гроші? Аферисти з магнітами, липові ПЛР-тести і чорні перевізники. Як шахраї заробляють на карантинних табу? Чи вдасться нам уникнути локдауну? І коли Україна зможе зняти червону корону? Гроші під ногами. Як заробити мільйон на опалому листі? Чому комунальники викидають його на смітники, а підприємці будують успішний бізнес? І що виготовляють із листя? Христофор Колумб і Закарпаття. Як відкриття Америки перетворило одне українське село на столицю паприки? І чому її називають еліксиром чоловічої сили? Солодко-пікантний репортаж із Закарпаття. Дорослі ігри на дитячих майданчиках. Як популярний серіал спровокував хвилю жорстокості серед школярів? І чому в Європі дітей вирішили штрафувати за гру в кальмара? Вечір добрий. В ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Цифри, за якими житиме вся країна наступний рік. Вирішити це бюджетне рівняння депутати цього тижня не змогли. Навколо проєкту головного кошторису торгувалися 3 дні, але так і не ухвалили в першому читанні. Бо претензії до документа вже на 3000 поправок і 86 трильйонів гривень. У монобільшості проєкт бюджету без зайвої скромності назвали рекордним. В опозиційних фракціях кошторис розкритикували вщент. Мовляв, пріоритети у ньому розставлені неправильно і на соціальний блок знову пошкодували коштів. Тож, кому дадуть грошей багато, а кому скромно? І чи може проект змінитися кардинально до другого читання? Про це будемо говорити докладно, та спершу про парламентську битву за бюджет. Кінець серіалу «Спікеріада». Буду багато працювати, мало спати. І чергова серія «Олігархів у законі». Блокуючи постанови зняті. Багатих хлопців ніхто не буде забирати грошей, як це робив Робін Гуд. А вони будуть забирати телеканали. І новий сезон серіалу «Держбюджет. 3000 поправок». На рекордну суму понад 86 трильйонів гривень. Про це говорили багато і в кулуарах парламенту, і поза цими стінами. Це обіцяли в монобільшості зробити ще на початку жовтня – перезавантажити уряд. Обіцяли як мінімум 3 гучні відставки, а то й усі 5. Утім, уже майже кінець місяця і лише одна заява на звільнення. Та й та за власним бажанням. Покинути урядове крісло вирішив міністр екології Роман Абрамовський. Сам. Утім, в кулуарах подейкують, його попросили піти, мовляв, не зміг викорінити корупцію в регіональних екоінспекціях. І хоча в четвер нардепи мали б його звільнити, він і досі з портфелем. Бо не встигли. Зроблять це вже на початку листопада. Доти мають і нового міністра погодити. Кандидатів кілька. Без волі президента я на себе не взяв би такий гріх погодитися на подібну роль. Для мене особисто важливо, щоб доручив мені це завдання президента. Долю інших міністрів монобільшість вирішуватиме теж у листопаді. А от із кадровими ротаціями в самому парламенті цього тижня нарешті покінчили. Без жодних сюрпризів у крісло першого віцепрем'єра сів слуга Олександр Корнієнко. За 256 рішення прийнято. І це завдяки 2 депутатським групам, бо самим слугам за свого ж кандидата голосів би забракло. Хтось не добіг, хтось не дійшов. Та найбільша інтрига навколо колишнього спікера Дмитра Разумкова. Чи створить він окрему депутатську групу? Сам він чітких відповідей не дає. Ба більше запевняє, що й досі у фракції слуг. Ні рішень фракції щодо мого виключення, ні заяв про вихід я не писав. За логікою, да, дійсно, для багатьох моїх колег це точно на жаль, але я є частиною фракції. Я буду це перевіряти з юристами. На сайті Верховної Ради він визначений позафракційний. Позафракційною цього тижня стала Людмила Буймістер. Її виключили з монобільшості, бо голосувала проти закону про олігархів. Сам закон уже місяць не може покинути стіни парламенту. І на те кілька причин. Опозиція намагалася його скасувати. Ви пропонуєте неконституційні повноваження президентові України і наділяєте судово-каральними функціями Раду національної безпеки і оборони всупереч Конституції.
Та всі 12 постанов провалили, тож закон можна підписувати. Однак хто саме має це зробити? Слуги переконують, що новий спікер Стефанчук. Опозиція, що колишній Разумков. Вони можуть навіть не у Стефанчука, а у там, Миколи Тищенка підписати, чи там, Корявченка. Підписати цей закон може спікер, який був головою парламенту, на момент голосування цього закону. Та і це не головна проблема. Поспіхом ухвалюючи документ, нардепи наробили помилок. Є дві взаємовиключні поправки, і досі не ясно, хто ж вестиме реєстр олігархів – РНБО чи НАЗК. Виправити цю колізію можна. Підписати в тому вигляді, в якому ухвалила Верховна Рада. Далі президент накладає вето і своїми пропозиціями надсилає назад у Верховну Раду. І знову ж таки відбувається переголосування, і тоді жодного порушення закону немає. Це треба переголосовувати в сесійній залі. Ну інакше, ну як? Якщо в одній статті ви пишете, що треба йти направо, а в другій статті, що пише, що треба йти наліво, ну так неможливо, бо людину розірве. І переголосування буде. Утім, виправлятимуть помилки в словах, а не усуватимуть суперечливі норми. РНБО, ту, що ми проголосували у першому висновку, яка і була, як і було прописано у висновку комітету, ми цього переголосовувати не будемо з приводу взаємовиключних правок. Паралельно було проголосовано декілька правок, які визначають цей орган по-різному. Якщо в законопроекті будуть норми, які ми не голосували в залі, тоді це злочин. Очевидно, що всі ці махінації, вони від того, що дуже хочеться самому клеїти цю лейбу, хто олігарх, хто не олігарх. Тому мені здається, що заради цієї хотілки, заради от розгортання такого серіалу, грубо порушується закон. Тож це ще не кінець, і далі буде. Понад 60 законопроєктів. На полонівські плани нардепів розбилися об бюджетні поправки. Більше ніж 3 тисячі пропозицій надійшло до проекту державного кошторису. Ось усі вони. Забаганок назбиралося на рекордні 80 трильйонів гривень. Це як 57 держбюджетів. До першого читання проект не сильно змінився. На комітеті погодили половину поданих поправок, зокрема про додаткові 6 мільярдів на соцеконом, тобто на певні округи. Показники незмінні. Більше дадуть на медицину – 193 мільярди, і на безпеку і оборону – 319 мільярдів. Вони, щоб показати загальну суму, що у нас таке велике збільшення, просто показали всіх, кого, знаєте так, хто має погони або якісь спецзвання, судову систему і якісь там органи охорони громадського порядку. А от суттєвого підвищення соцстандартів очікувати не варто. Мінімальна зарплата 6700, прожитковий мінімум майже 2600. Було таке гарне, класне гасло «Кінець епохи бідності». Класне гасло, супер. Я хочу, щоб ви почитали ваш бюджет. Закладено 50% прожиткового мінімуму практично для всіх категорій. І навіть за прожитковим мінімумом він в 2-4 рази менше, ніж реальні цифри. Про яке подолання бідності ми говоримо? Про це в умовах зростаючих тарифів, це в умовах субсидій, які знижуються. У нас в цьому році на субсидії піде 48 мільярдів гривень. Як ви думаєте, скільки влада заклала на субсидії на наступний рік? 38 мільярдів гривень, на 10 мільярдів гривень менше. Ну, хтось може пояснити цю математику? А математика у Мінфіну така. Хочете більше грошей на різні проекти? Голосуйте за певні закони. До умови схвалення парламентом законопроекту 5600 це цілком реальним. 5600 – це скандальний податковий законопроект. Маєш пай за межами міста – заплати за кожен гектар. Десь в районі 1200 гривень на рік, дуже важко віднайти ту особу, яка не віддає її в оренду. Якщо усний договір вони укладають, якраз на протидію цьому явищу і спрямована відповідна норма. Це робиться для того, щоб власники паїв не мали можливості платити цей податок і, відповідно, їх поставлять перед фактом «продавайте за безцінь свій пай». Залізти в кишені українців пропонують і через інші податки. Не за рахунок бізнесу, не за рахунок великих підприємств, а за рахунок якраз людей, податки на збільшення, там, хто продає свою продукцію сільськогосподарську, податок на фермерів, податок на людей, хто продає квартири, а це буде перекладено на тих, хто хоче їх купувати. Оце це разом
Вона створює обстановку додаткового податкового навантаження. Та цей законопроект розглядатимуть уже наступного пленарного тижня, коли закінчать із першим сезоном серіалу «Держбюджет». Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Скільки триватиме бюджетний процес, наскільки бюджет зміниться до другого читання та чи ухвалять під його виконання скандальний законопроект про підвищення податків? Це і не тільки. Обговоримо з Лесею Забуранною, депутаткою від «Слуг народу» і членом Комітету з питань бюджету. Вітаю вас, пані Лесю. Доброго вечора. Та Тетяною Остріковою, економічною експерткою. Вітаю вас, пані Тетяно. Дуже вам дякую обом, що знайшли час у вихідний день прийти в цю студію. Пані Лесю, наскільки може застопорити бюджетний процес оці тисячі поправок? Чи монобільшість, можливо, вже вигадала, як знову обійти регламент? Ну, власне кажучи, ми маємо близько 3300 правок, і дійсно ми дуже ретельно їх опрацювали в бюджетному комітеті під час робочої групи. І на моє глибоке переконання, найбільш доцільні, найбільш важливі правки, зокрема, якщо ми говоримо те, що стосуватиметься кожної людини, це розвиток програми якісної питної води, це оновлення і продовження ініціативи першої леді щодо оновлення харчоблоків, це поправки, які стосуються певних підвищення соціальних стандартів, були враховані. Але ми ж всі прекрасно розуміємо, що опозиція планує і надалі демонструвати інколи дуже популістичні речі, і, відповідно, це є плацдарм фактично комунікувати далі у тій самій манері. Тому, я думаю, це буде залежати від відповідальності і сумлінності тих депутатів, які бажають 10 разів говорити про одне і всі ці 3000 поправок, які зараз є, вони будуть обговорюватися в залі, чи все ж таки ви їх обійдете? Справа в тому, що наразі народні депутати з усіх фракцій політичних груп за бажанням ставлять поправку на підтвердження. І як ви бачите, ми вже розглянули практично поправки від всіх фракцій, окрім «Батьківщини» ще залишилось близько 100 поправок, вони будуть ставити на підтвердження, і там ще залишилось, можливо, пару десятків від ОПЗЖ. Тобто приблизно, коли нам чекати закінчення першого читання голосування? Я думаю, що за перший-другий день, вівторок-середу, наступного пленарного тижня, ми завершимо. Ми йдемо послідовні, і ми надаємо можливість продемонструвати. На жаль, ці поправки не є ресурсними. Розумієте, дуже важливо не тільки сказати, що потрібно кошти кудись спрямувати, а і важливо вказати, де їх взяти. І дуже часто, в 90% випадків, ми цього не відстежуємо. Давайте ми зараз поговоримо про якість цього законопроекту. Тетяно, ваша оцінка бюджету наступного року, дослівно взято з Фейсбука, зірок з неба не хапає. Поясніть, будь ласка, чому? Олексію, дуже просто. Показники, закладені в бюджет наступного року, говорять нам про те, що якогось відчутного покращення нашого з вами життя, на жаль, не планується. А чому? Тому що бюджет наступного року є відображенням тих законів, тих реформ, які були ухвалені або які були здійснені, виконані протягом попереднього року. Якщо ми бачимо, що пенсійна реформа не ухвалена, не проведена, ця проблема з пенсіями і старінням населення, з трудовою міграцією залишилась невирішеною. Медичне страхування не ухвалене. Санкції, які були запроваджені проти контрабандистів, на жаль, виявились недієвими. Робота митниці, на жаль, все ще свідчить, що митні схеми залишаються і мільярди коштів проходять повз державну скарбничку. І ще по інших сферах можна багато цього говорити. Тому, на жаль, немає якоїсь дохідної великої частини, яку можна би було в цьому бюджеті врахувати і на щось витратити. Але, безумовно, є показники, які можна би було перерозподілити і покращити соціальні стандарти, а не направляти кошти, наприклад, в таких великих обсягах на велике будівництво. Пані Лесю, як так вийшло, що соціальна сфера залишилася серед занижених статей в бюджеті? Знаєте, дозвольте я коротко надам власну оцінку. Ну, найперше, потрібно сказати, що це унікальний бюджет через те, що він нарешті складений на основі бюджетної декларації. Я вже багато років працюю і, зокрема, в цій студії стою. Ще ніколи влада не говорила, що, ну, бюджет так собі минулого року. Ні, я зараз вам скажу, я вас дивую і зараз скажу свої. Це унікальний бюджет розвитку і так далі, і так далі. Потім бачимо, що. Олексій, скажу свої навіть зауваження до цього бюджету і на що я додатково подавала пропозиції як народний депутат.
депутат і теж вважаю, що треба допрацювати. Там є статті, які ви відкоригували конкретно? Так, зараз вам скажу конкретно. Ну, власне кажучи, найперше, дуже позитивним є те, що на медицину ми спрямували рекордну суму – 197 мільярдів, але, на жаль, вона не складає 5% від ВВП, як це має бути. І от, зокрема, я подавала пропозиції щодо збільшення видаткової частини на медицину. Наступне. Дуже важливим моментом, не дивлячись ні на що, дуже багато нас критикувала опозиція і дуже багато про це говорилось, але саме подібний рекордний бюджет на медицину дозволяє встановити лікарям всім без винятку зарплату від 20 тисяч гривень і середньому медичному персоналу 13,5 тисяч гривень. І що дуже важливе, власне, довгостроковій перспективі, що в цьому бюджету ми показуємо тенденцію до зменшення дефіциту. В 2022 році він планується на рівні 3,5%. Тетяно, як... Тобто це є позитивна Нагадайте тенденція. Нагадайте мені, будь ласка, зарплати медиків, вони не прив'язані до законопроекту 5600, який ще потрібно ухвалити? Справді, в бюджет закладено підвищення бюджету Міністерства охорони здоров'я. В цьому році близько 170 мільярдів, в наступному 194. Але це зростання лише 13% становить. Як при цьому збирається влада підвищити зарплати медиків на 56%, це поки що залишається загадкою. А взагалі вся видаткова частина бюджету побудована за принципом збільшення на інфляцію або трошки більше інфляції. Тобто на 7-8%. Це ви говорите про прожитковий мінімум, взагалі, пенсію. От, якщо ми дивимося на видатки, на соціалку, на пенсії і так далі, от, як, навіть там на те ж саме там, на освітню, да, от, на вчителів, угу. Там на 8% зростання. Тобто за принципом, аби не гірше. Всім трошки додали, щоб покрити ту інфляцію, яка закладена в бюджет. А закладена туди, вона, до речі, на рівні десь 7%, а ми вже у вересні цього року бачимо, що вона вище 10%. Тому це теж такий не дуже реалістичний показник, який є лише на папері, і насправді ми наступного року трохи збіднішаємо. Пані Лесю, деякі статті видатків бюджету наступного року, вони все ж таки прив'язані до скандального закону 5600. Глядачам коротко, він посилить податковий тиск на українців. Коли він буде ухвалений і, найголовніше, в якому вигляді? Було дуже багато до нього претензій і дуже багато правок. Ну, наразі ми маємо близько 10 тисяч пропозицій від народних депутатів до даного законопроекту. Він вийде в зал і планується бути розглянутим одразу після ухвалення першому читанні проекту державного бюджету. І хочу зразу зазначити, що дуже багато міфів. Насправді, цей законопроект однозначно не буде стосуватись погіршення долі звичайних українців. Тетяно, а ваша він думка буде як стороннього експерта? Антиолігархічним. Я тут вимушена з колегою не погодитись. Він анонсувався як антиолігархічний. В результаті розгляду звідти вихолостили всі норми, які би оподаткували надприбутки великих фінансово-промислових груп. Зате там залишилися такі норми, як мінімальна податкова зобов'язання на власників земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Це до звичайних платників податків. Оподаткування доходу від продажу власно вирощеної продукції на ринку, якщо за рік сума доходу більше 72 тисячі гривень. Розширення прав податкової. Заборона виїзду за кордон директорам тих компаній або державних підприємств, які мають хоча б і невеличкий податковий борг. Розширення, знову ж таки, тепер податкова зможе запити направляти тільки, якщо вона вважає, що є факти, які можуть тільки свідчити про якесь порушення, але вже підприємства будуть на гачку і будуть готувати документи. Тому, справді, там податковий тиск посилюється і, на жаль, жодних якихось антиолігархічних норм, оподаткування якихось акцизів там і так далі, там уже на сьогоднішній день немає. Ну, будемо сподіватися, що Рада прийме Соломонове рішення, ухвалить його в такому вигляді, аби українці не надто обурилися. Ну, і... Так насправді можна і не ухвалювати. Голова Рахункової палати знайшов 33 мільярди додаткових неврахованих ресурсів. І можна цей законопроект не ухвалювати, просто врахувати ті доходи, які Рахункова палата знайшла. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Леся Забуранна та Тетяна Острікова відповідали на мої питання. Додати гроші на медицину, аби зупинити відтік лікарів за кордон, збільшити витрати на субсидії і відчутно підвищити пенсії та прожитковий мінімум у бюджеті. Це вимоги опозиції. Коментар Юрія Бойка далі. Это все правки, которые касаются увеличения социальных выплат, увеличения выплат на рождение детей, восстановления льгот чернобыльцам, увеличения минимальной заработной платы. Сейчас критически важно, чтобы увеличить финансирование медицины.
что мы видим, насколько серьезная ситуация в стране. Надо помочь медикам. Средства должны быть предусмотрены в бюджете. Субсидии надо увеличить. Потому что растут цены на энергоносители. Враньем оказалось все обещания сегодняшней власти, что не будет увеличено тарифы на тепло. А они сейчас, мы видим, повсеместно увеличиваются. Парламент должен иметь свою позицию. У нас все-таки парламентская президентская республика. И те законопроекты, которые мы подавали, которые не допускали увеличения тарифов, они должны быть приняты. Недопущение увеличения стоимости газа украинской добычи до тех параметров, которые они сделали. Себестоимость 2 гривны продают населению по 8. Смешение газа собственной добычи с импортным для того, чтобы поддержать промышленность. А от як цифри, написані на сторінках проєкту бюджету, виглядають в реальності? Аби оживити їх, Ярина Марків вирушила на базар, щоб наочно показати, як виглядає інфляція на цінниках і що можна купити на мінімальну зарплату чи пенсію. Адже на ці мізерні гроші в Україні живуть мільйони людей. Про ситуацію відомо кожному з нас. Далі. За нього билися, блокували трибуну. Рвали одяг, подивись очі людям, розбивали голови і мітингували. Ухвалення державного бюджету часто перетворювало Раду на бійцівський клуб. Цьогоріч розгляд головного кошторису почався спокійніше. До бійок справа не дійшла. Але бюджетні пристрасті вирували і на трибуні, і в кулуарах. І хоча бюджет ще навіть перше читання не пройшов, у монобільшості його вважають рекордним. Ми врешті-решт за 30 років оновлюємо харчоблоки і близько 1,5 мільярда гривень буде спрямовано на нові харчоблоки, їдальні у школах. В бюджеті представлені рекордно високі видатки на оборону. Я вважаю, що сьогодні ми все робимо заради того, щоб в нас були європейські і пенсії. Опозиція ж називає головний кошторис мало не початком епохи жебрацтва. Нам обіцяли кінець епохи бідності, але щоб бідність не переходила в жебрацтво. То який він насправді? Бюджет на наступний рік. За які гроші пропонують жити країні? Що буде з пенсіями, тарифами, цінами та зарплатами? Щоб розібратися, ми вирушили туди, де найкраще видно, як сьогодні живе і що може дозволити собі купити кожен українець – на базар. Що купила? От сливу купила, творожка купила і маленьку сметанку. Все, більше нічого сьогодні не купила? Ні, вже все. Це вже не на завтра і не післязавтра. Киянка Валентина Антонівна ходить на закупи тільки на ринок. Бере лише найнеобхідніше та найдешевше. Бо пенсія в неї трохи вища за мінімалку. Тяжко живеться. Єлі кінці з кінцями зводимо. Ходимо, вибираємо, де що подешевше, що поменше. Купить. Про європейські пенсії жінка навіть не мріє. У влади просить лише одного. Хай би нам лучше не додавали, але щоб і ціни не росли. Ціни ж ростуть, ніяка пенсія за ними не вженеться. Зараз піднялася пшениця, піднялася в ціні кукурудза, все піднялося в ціні. І соответственно піднялося саме 180, 170, по 100 є. Дорого добуться. Дорого, да, звісно, дорого, якщо пенсія така. Цукор, яйця та, як її віднедавна називають, золота олія зросли в ціні чи не найбільше – на 70-90% в порівнянні з минулим роком. І що найгірше, ціни підвищуватимуться й наступного року. За прогнозом уряду, інфляція становитиме понад 6%. Хоча для багатьох пенсіонерів навіть сьогоднішні цифри на прилавках – страшний сон наяву. Не дай Бог, щоб отак уніжатися. Добре пішла я. Останніми роками менше і менше покупців нас приходить до нас. Чим рік, то й менше. Чи вони нас забувають, чи вони не мають грошей. Тож, що буде з пенсіями? У проєкті бюджету на них заклали фантастичну суму – понад 530 мільярдів гривень. Але реально мінімальна пенсія зросте лише на 159 гривень. Загалом підвищувати пенсії планують у 5 етапів. З нового року зростуть виплати для чорнобильців. З весни індексують пенсії для майже 10 мільйонів пенсіонерів. А до кінця року ще тричі перерахують.
Та найбільше суперечок у парламенті викликало збільшення мінімальної зарплати. З грудня 2021-го вона становитиме 6500, а з жовтня має зрости на 200 гривень. На 200 гривень за рік на 3%. Притому офіційно уряд прогнозує інфляцію більше 6%. Ті люди, які отримують мінімальну зарплату чи близько до неї, їхні заробітки, реальні доходи впадуть за цей рік, вони стануть біднішими. Я не розумію, що таке. Тобто це 200 гривень. Це 200 гривень. Якщо брати і помножувати на всю державу, порахуйте, які це великі гроші. Сьогодні кожну копійку, яка нам вдається заробити як країна, ми вкладаємо в соціальні стандарти і підвищуємо рівень життя звичайного українця. То що може купити на ці гроші пересічний українець? 200 гривень – це, приміром, кілограм твердого сиру. Та якщо з цінами на продукти ми вже розібралися, то як щодо одягу? Ціни тут йдуть від 1200-1300 гривень до 3. Пара ботинок стоїть зимніх 3000, наприклад. Куртка теж зимня від 3000. Ну, така, що можна носити тепла, вже 6. А це і є вся мінімальна зарплата. Пара черевиків і куртка. І на мінімалці зараз весь молодший медичний персонал. Професія така доволі таки уважаема. В цьому випадку раніше було. Що зараз медики отримують? Копійки. Наталія Кочугура з Кам'янського працює медсестрою вже 19-й рік. Коли прийшла в професію, заробляла хороші, як для початку 2000-х, гроші – 800 гривень щомісяця. Ніколи не економила. Сьогодні ж, каже, доводиться відмовлятись навіть від найнеобхіднішого. Зарплата маленька – 6 тисяч, на роки 4800. І така ситуація по всій країні. У нас досить серйозний відтік медичних працівників за кордон. А якщо це не справдиться із нового року, то я думаю, що бажаючи виїхати за кордон, особливо лікарів молодого віку, медсестер, збільшиться. Директор Ужгородської лікарні говорить про обіцянку влади істотно підвищити зарплати медикам. У проєкті бюджету на це заклали рекордні 158 мільярдів. Так, з нового року мінімалку для лікарів планують встановити на рівні 20 тисяч гривень, а середню зарплату підвищити до майже 23. Не забули й про медсестер. З 2022-го вони зароблятимуть від 13,5 тисяч гривень. Але Наталія з Кам'янського в ці обіцянки не вірить. Ні, не вірю. А чому? Обіцяли вже багато разів. Для працюючих, безумовно, що рівень зарплат повинен бути хоча б співмірний з нашими географічними сусідами, для того, щоб не було потреби українцям виїжджати на заробітки у всі сторони світу. Але поки що рівень зарплат не співмірний. Середня українська зарплата, яку заклали на рівні 15 тисяч, все одно більш як удвічі менша, за приміром, польську. Окрема болюча тема – субсидії. І тут на тих, хто їх отримує, чекає сюрприз. У головному кошторисі країни комунальну знижку скоротили на 10 мільярдів гривень. І це при тому, що цього року більшої суми не вистачило і довелося вносити зміни. За словами економістів, за винятком кількох пунктів, бюджет 2022 – майже повна копія бюджету 2021 року. Третину кошторису традиційно з'їдять виплати боргів. Раз він борговий, то він ніяк не може бути соціальним чи тим більше бюджетом розвитку. Це говорить про те, що, на жаль, для більшості українців рівень життя буде погіршуватися. Час на доопрацювання бюджету ще є. Однак сподівань, що головні цифри та пріоритети зміняться кардинально, мало. Ярина Марків, Анна Камінєва, Василь Сініцин. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми у нас далі. Аферисти з магнітами, липові ПЛР-тести і чорні перевізники. Як шахраї заробляють на карантинних табу? Чи вдасться нам уникнути локдауну? І коли Україна зможе зняти червону корону? Союз гармат і дипломатії. Навіщо в Київ прилітав глава Пентагону? Яку зброю нам погодилися продати ядерні держави? І як це змінить наш флот?
Дорослі ігри на дитячих майданчиках. Як популярний серіал спровокував хвилю жорстокості серед школярів? І чому в Європі дітей вирішили штрафувати за гру в кальмара? Далі про страшні цифри, за якими ховається людське здоров'я та життя. Останній тиждень приніс Україні одразу кілька вакцинних рекордів і водночас кілька ковідних антирекордів. Від понеділка на коронавірус захворіли понад 124 тисячі людей. Це як населення середнього міста. Тисячі людей потрапили до лікарень, причому більшість із них не вакциновані. Померли понад 3 тисячі пацієнтів. І на відміну від попередніх штамів, дельта сильніше вражає молодих і дітей. Регіони масово одягають червоні корони, таких уже 7 областей, на черзі ще 2 та місто Київ. У столиці школярів уже достроково відправили на канікули, і на цьому тлі єдину позитивну статистику дає вакцинація. Лише цього тижня плече під укол підставили майже 1,5 мільйона людей, а загалом від початку вакцинальної кампанії зробили майже 16 мільйонів щеплень та повністю імунізовані понад 15% українців. І це доволі скромні цифри. В Європі цей показник більше, ніж 60%. Отже, за кілька днів до червоної зони долучиться Київ. Наскільки жорсткими будуть обмеження у столиці, ми запитаємо в очільника міста. Віталій Кличко з нами на зв'язку. Пане мер, я радий вас вітати. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, у п'ятницю у Києві збиралася на засідання комісія з надзвичайних ситуацій і не ухвалила рішення про переведення столиці до червоної зони. Чого чекаємо? Адже, за вашими ж словами, ситуація в місті дуже і дуже загрозлива. Дійсно, ситуація не тільки в нашому місті, ситуація по всій країні, ви тільки що про це говорили, достатньо напружена. Ситуація взагалі в світі з поширенням ковіду бажає кращого. Що стосується столиці України, ми бачимо все більше і більше випадків захворювання, більше і більше людей звертаються до лікарень. Що стосується вакцинації, в нашому місті понад 2 мільйони вакцинованих, двічі вакцинованих, тобто по двома дозами, понад 1 мільйон мешканців Києва вже вакциновані. Що стосується комісії ТТНС, яка засідала, вона визначила параметри, по яким місто Київ поки що знаходиться в помаранчевій зоні. Але ми не виключаємо, що якщо така ж динаміка збережеться, наступного тижня ми можемо війти і в червону зону. Що стосується, також ви задали питання тих обмежень, яких чекати киянам. Дійсно, розкажіть, будь ласка, якими вони будуть для вакцинованих, для невакцинованих? Наскільки місто готове? Чи вистачить у нас лікарів і кисню, наприклад? Тільки з негативним ПЛР-тестом чи з ковід-сертифікатом, я хочу зачитати, можна буде працювати і відвідувати заклади харчування, готелі, установи і заклади соціального захисту, спортзали, фітнес-центри, проводити масові заходи, ЦНАПи, управління та захисту, управління пенсійного фонду. Це ключова запорука для того, щоб вірус не розповсюджувався. Тобто люди, в яких є вакцинація, можуть вільно відвідувати такі заходи. Якщо людина немає, будь ласка, чи залишайтесь вдома, не наражайте себе на безпеку та інших людей, чи, будь ласка, вакцинуйтесь. Іншого виходу поки що нема. Що стосується забезпечення... Пане Віталій, транспортні обмеження, ще зупиніться на цьому пункті, будь ласка. Які вони будуть? Поки що транспортне обмеження, виключно кількість пасажирів, яка передбачена в сидячими містами в транспортному засобі. Інші люди вже не зможуть просуватися, якщо в транспортні засоби повинні бути не переповнені. Зрозуміло. Не можу не задати вам політичне питання. Вибачте, у нас час обмежений трошки. Як ви оцінюєте закон про столицю, що Комітет Верховної Ради ухвалив до другого читання? Обов'язково. По-перше, цей закон суперечить Конституції, ключовому закону
нашої країни, Конституції, статті 140 та 146, в якому сказано, що обраний киянами міський голова повинен бути призначений головою Київської міської державної адміністрації. Щоб цей закон зараз розділяє, якщо вони його приймуть, розділяє повноваження Київського міського голови та голови КМДА, це може привести до двовладдя в Києві і паралічу управління містом, відповідно з наслідками, які можуть бути. Ну, це можна так порівняти, чи дві господарки на кухні, чи два водія, які тримаються за одне кермо, можуть тягнути в різні сторони, це до нічого до доброго не може довести. Це перше. Тут, по-друге, вкрай важливо, якщо ми будуємо європейську столицю і європейську країну, я переконаний в тому, що цей законопроект повинен отримати висновки наших європейських експертів, що відповідає цей закон ключовим демократичним параметрам чи ні. Без цього неможливо приймати цей закон. Більш того, неможливо забирати право у людей обирати міську владу, надавати повноваження, а не призначати владу зверху. Це ключові, ґрунтовні такі речі демократичної країни, самоврядування, яка є базисом демократії. Зрозуміло, пані мер, дякую вам за цю розмову і про політику, і про червону зону, яка вже світить нашій українській столиці, говорили з мером Києва Віталієм Кличко. І незалежно від кольору зони, від цього тижня подорожувати Україною стало складніше, принаймні для невакцинованих. Бо тепер, щоб сісти у поїзд чи автобус, потрібно мати або ковід-сертифікат, або негативний ПЛР-тест. Реакція на нові вимоги в людей різна. Хтось намагається проскочити зайцем лише за одну добу. В Укрзалізниці таких піймали 200. Хтось готовий відмовитися від поїздки. І про це свідчать порожні автовокзали в багатьох містах. У рейси не виїхала половина автобусів. А хтось таки пішов у центри вакцинації. Там уже кілька днів ажіотаж, каже моя колега Ірина Баглай. Більше про правила, за якими ми з вами будемо жити далі. Антирекорд б'є антирекорд. Воно все-таки прогресує, нікуди не уходить. Цієї осені ковід циркулює навіть інтенсивніше, ніж торік. А от інша статистика вакцинації не дотягує навіть до третини населення. Тож щеплення роблять обов'язковим. Головна мета – це мотивувати пасажирів до вакцинації. У червоній зоні 7 регіонів, ще 2 на порозі. Під питаннями столиця, чи буде повторення повного локдауну? Ми не плануємо вводити повний локдаун по всій країні і зупиняти економіку. Та все ж комусь таки доведеться зупинитися. Мандруй Україною з цього тижня – це ніби подорожувати за кордон. Бо крім квитка і паспорта, потрібен ковід-сертифікат або ж негативний ПЛР-тест, зроблений не пізніше, ніж за 72 години до поїздки. І хоча про нові правила попереджали заздалегідь, у день Че на автовокзалах країни спостерігалась така картина. Там, де ще вчора було не проштовхнутися, сьогодні порожні платформи. Біля поодиноких автобусів поліцейські перевіряють ковід-сертифікати і ловлять зайців. Я не вирізаюся, просто вам пояснюю, що це неправомірно. В автобусах розгублені водії, бо саме на них поклали відповідальність за перевірку. Я вам що, фельдшер? А ну давайте, я фельдшер вам. Як ви приведете? Почекайте, я фельдшер, я вас ще питаю. Мені покажуть бумагу, що заплатили за свіст, за сертифікат для мене. Я бачив його на самому ділі. Роздратовані шофери кажуть, вони й гадки не мають, як перевіряти сертифікати на підробку. Це ніхто нас не інструктував. Тому все відбувається на око, а інколи і на слово. І дехто таки бере в салон безсертифікатних пасажирів, які обіцяють виправитися. Так, це на слідуючий раз. Просто... Ну, от ситуація, що робити? А поліція таки анонсує рейди. І відповідальність за перевезення пасажира без сертифіката чи тесту, чи малий штраф. Воно мені не треба, ці штрафи. Скільки вони там кричать? 17 тисяч? Несправедливо, визнають у Кабміні. Водії не мають права повноважень вимагати, пред'являти документи. Тому зараз ініційовані зміни в цю постанову. Та поки що цих змін не внесли, а водії скаржаться і на зайву відповідальність, і на втрату прибутків, бо на автовокзалах пасажирів поменшало. Пасажиропотік зменшився, не зменшився? Вообще нема. Ви бачите, воно я і від. Менше пасажирів і тут, на залізничних вокзалах. В Укрзалізниці теж підраховують збитки, але кажуть, добре, що до повної зупинки не дійшло, як торік. І обіцяють свої втрати з кишені пасажирів не компенсувати. Не плануємо в зв'язку з цим підвищувати квитки. Вартість на квитків такого зв'язку немає.
Та якщо не вакцинуватися, а їхати вкрай треба, на вокзалах 12 міст уже встановили пункти щеплень і тест-лабораторії. Вакцинація безкоштовна, а от ПЛР-тест – 350 гривень. І 20 хвилин часу – це якщо без черг. Вже зробили 93 кола. Це за 4 години, 4,5 години. Руки ні, ноги трохи. А це вже столичний центр із вакцинацією. Перед день транспортних нововведень тут ажіотаж. Дуже багато первинних доз. Іменно за сьогоднішній день. Мотивація? Із-за приїзду. У мене немає вибору просто отак от. Бо щоразу викидати гроші на тест – не варіант. Та й сидіти в ізоляції, як торік, не хочеться. Більше, мабуть, для того, щоб я мог спокійно передвигатися во время карантину. А когось жахає стрічка новин і ковідна статистика. Більш мене лякає те, що зараз кругом воно якось так це вірус на людей, ті, що вакциновані, менш діє. Це теж видно по статистиці. Та все ж більшість погоджуються на вакцинацію через обмеження. Зайвий доказ цьому – ситуація в червоних зонах, які зараз рекордсмени з імунізації. Бо крім транспортних привілеїв, для вакцинованих є купа інших можливостей. У червоних регіонах робота ресторанів, кінотеатрів, спортзалів і навіть шкіл та вишів залежить від того, щеплений персонал і клієнти чи ні. Закритися для невакцинованих планує і Верховна Рада. Реально, я вважаю, що ми повинні знати, хто поруч з нами сидить. Бо й серед тих, хто пише для нас закони і встановлює правила, є переконані антивакцинатори. У нас фракції є люди, які вважають, що це теж, що це чіпізація, що вірусу не існує. Навіть в нашій фракції є такі люди. Давайте зараз без прізвища. Думаю, ви краще за мене пам'ятаєте ці прізвища. Тому і в нашій фракції не всі вакциновані. Зробимо реєстр, щоб ми зразу розуміли, скільки у нас є, хто щеплений, буде мати ковід-сертифікати, а хто б, ну, там треба слідкувати, щоб ніхто не забув, там, наприклад, зробити тест, перш ніж зайти до стін парламенту. Щоправда, тестування, як на вокзалі, в парламенті влаштувати навряд чи зможуть. Бо безкоштовно перевіряти депутатів для бюджету – розкіш, а за гроші може не дозволити закон. Обов'язково мають бути вакциновані держслужбовці та освітяни. І цей перелік розширюватимуть. Наступні – соціальні та працівники всіх держустанов і підприємств. Поштарі. Усі ці вимоги – не українське ноу-хау. Першою почала вимагати ковідні паспорти Італія. Уряд за місяць попередив, без них до роботи не допустять нікого. Відмовляєшся – або штраф у 1500 євро, або сидиш без зарплати. Штрафують і роботодавців, хоча в Італії доволі високий відсоток щеплених – близько 70. Після того, як я перехворів на коронавірус і мене ледве врятували медики, я готовий вакцинуватися, навіть якщо не цілком упевнений у вакцині. Хоча є й незгодні, і вони виходять на протести. Вони загрожують нашій свободі. Я хочу вирішувати сама, чи варто мені вакцинуватися. Так людей хочуть просто змусити вакцинуватися. Це вже протести антивакцинаторів у Франції. Там транспорт лише для вакцинованих. Ресторани, музеї та кінотеатри теж. Усі знали, що коли обмеження з зеленими паспортами наберуть чинності, виникнуть проблеми. Таке враження, що люди, які не вакцинувалися, сподіваються, що все закінчиться вже за місяць. Якщо порівняти Європу та Україну, то за кордоном обмеження не менш суворі. А контроль суворіший у рази. Зрештою, як і штрафи. І рівень вакцинації в західних країнах набагато вищий, ніж у нас. Якщо в Україні вакцинований лише кожен п'ятий, то в Європі лише кожен п'ятий не вакцинований. Там, де обмеження, там і підґрунтя для чорних ринків. Легальних перевізників починають витісняти нелегали та бла-бла-кари, де ані перевірок, ані жорстких вимог. От зараз я їду, купа бусів, всі повні їду, 8-місні буси, їм дали зелене світло. На попит із завзяттям відповідають шахраї. Нові обмеження, нові пропозиції підробок. Паперові, електронні. І навіть обіцяють з реєстрацією в дії без уколу. Доходить навіть до абсурду, коли на одному із сайтів пропонували прилад, що нібито блокує вакцину. Такий собі антимагнит за смішні гроші – 130 гривень. Єдине, що поки на паузі – це довідка про протипоказання вакцинації. Адже умови ще визначаються з переліком людей, кому можна не вакцинуватися і з яким документом вони зможуть подорожувати без обмежень.
Не до жартів, коли бачиш обсяги такого підпільного виробництва. Ось лише останні затримання на Харківщині. 40 тисяч підроблених тестів і 500 сертифікатів та 4 мільйони гривень виторгу за місяць. Лише в одному з цехів. А от іще скандал тижня. Колишню депутатку Надію Савченко із сестрою затримали в аеропорту. Вона поверталася в Україну з відпочинку з липовим сертифікатом. Щоправда, сама вона це заперечує. І чуючи всі ці історії, наші сусіди-європейці вже міркують, чи не зачинити свої двері для українців, аби не розбиратися, з яким документом їде людина – справжнім чи фейковим. Ірина Баглай, Жанна Дубчак, Світлана Шакера, Ярина Марків, Сергій Бордюжа, Володимир Кулаков. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Перше тепло пішло по батареях українців. Та чи всі у змозі обігріти, влада на місцях? Та як звичайні дрова стали дефіцитом в Україні? Чому ціна на них постійно зростає? Про це та інше говоримо після реклами. Союз гармат і дипломатії. Навіщо в Київ прилітав глава Пентагону? Яку зброю нам погодилися продати ядерні держави? І як це змінить наш флот? Дорослі ігри на дитячих майданчиках. Як популярний серіал спровокував хвилю жорстокості серед школярів? І чому в Європі дітей вирішили штрафувати за гру в кальмара? Гроші під ногами. Як заробити мільйон на опалому листі? Чому комунальники викидають його на смітники, а підприємці будують успішний бізнес? І що виготовляють із листя? Христофор Колумб і Закарпаття. Як відкриття Америки перетворило одне українське село на столицю паприки? І чому її називають еліксиром чоловічої сили? Солодко-пікантний репортаж із Закарпаття. Це подробиці тижня. Ми повертаємось у прямий ефір. Знакова подія тижня, яка дала чіткий сигнал одразу для кількох столиць. Візит у Київ голови Пентагону Ллойда Остіна. Він зустрівся зі своїм колегою, міністром оборони України та з президентом. Зробив кілька надважливих заяв і вкотре запевнив – Штати – вірний союзник України. Як доказ цих слів, уже цього ж тижня ми отримали від Америки безпекову допомогу. Яку саме? І що говорять про візит генерала Остіна по обидва боки Атлантики – у Києві та Вашингтоні? Ігор Левенок та Дмитро Анопченко все розкажуть. Цього тижня в Україні відбулася знакова подія. Уперше за час роботи нової адміністрації в Білому домі до Києва прибув голова Пентагону Ллойд Остін. Дипломатична церемонія. Американський міністр оборони вшановує полеглих на Донбасі українських воїнів. Зустріч із українським колегою Андрієм Тараном, обговорення зовнішньополітичних проблем із президентом Володимиром Зеленським. Ллойд Остін однозначно дає зрозуміти, Україна в колі небагатьох партнерів Америки, яким публічно приділяється найвища увага. Ще раз повторюю, що Сполучені Штати Америки сьогодні для України в цей небезпечний момент і в момент конфлікту на сході України є безпековим партнером номер один. У свій виступ перед журналістами Остін вкладає різку заяву. Будьмо відвертими, Росія розпочала цю війну і перешкоджає мирному врегулюванню. Північні сусіди порушили суверенітет і територіальну цілісність України. У Кремлі уважно спостерігали за візитом топового американського військового. Там повторюють наративи про червоні лінії, а перспективу вступу України до НАТО називають найгіршим сценарієм. Сьогодні я вкотре наголосив на важливості євроатлантичного курсу України. Ми надалі будемо підтримувати оборонну та безпекову сфери. Отже, пане міністре, ви отримаєте нашу допомогу. Не тільки моральна, а й цілком матеріальна підтримка України Штатами. Ось вона. Транспортний літак доставляє майно, яке вкрай необхідне українському війську.
Новий пакет безпекової допомоги від Сполучених Штатів дістався до України. На борту цього величезного транспортника – медичне устаткування, системи радіолокаційної боротьби. Але найголовніше – на борту цього літака іще більше ракет для протитанкових комплексів «Джавелін». Їх іще називають вбивцями танків. І якщо супротивнику спаде на думку атакувати нашу землю армадою панцерників, то ця високоточна зброя реально може змінити хід війни. Боєприпаси за калібрами НАТО, летальна високоточна зброя, медичний реманент. Зазначене озброєння буде сьогодні ж переміщене до баз складів арсеналів, де воно буде обліковане відповідним чином і передане військовослужбовцям, які будуть спеціально навчені для його використання. У нас попереду ще два літаки. Цей літак, він засобами безпосередньо бойового ураження, він засобами медичного забезпечення. Безпекова допомога на 60 мільйонів доларів стала можливою завдяки домовленостям, досягнутим під час візиту Зеленського до США. І її надали додатково до раніше узгодженого обсягу в чверть мільярда доларів. Аташе з питань армії та оборони США нам пояснює, американська зброя, а також знання щодо її вмілого застосування передаються на всіх рівнях, як командному, так і рядовому складу Збройних сил. Ми підтримуємо зв'язок майже з усіма частинами українського війська. Найвідоміший приклад такої співпраці – тренування на Яворівському полігоні. Там проводяться навчання на початковому тактичному рівні. Також існують освітні програми в найпрестижніших військових коледжах. У них разом із американськими військовими беруть участь військовослужбовці України – від командирів до рядових. Кілька конкретних прикладів. Наша система зв'язку на передовій в зоні операції об'єднаних сил базується на американських засобах радіозв'язку, американських засобах криптозахисту. Допомога від Сполучених Штатів Америки на морі. Те, що ми зараз отримуємо кораблі класу «Айленд», те, що ми будемо отримувати швидкісні кораблі класу «Марк-6», дозволить нам значно підвищити наші спроможності на морі. Посилення безпеки в Чорноморському басейні – один із напрямків співпраці України та США. З огляду на це у мене питання до пана міністра. Чи будуть Сполучені Штати посилювати свій вплив у Чорноморському регіоні? Відповідаючи на наше запитання, голова Пентагону не шукає дипломатичних виразів. У нас немає виходу, окрім як мати можливість оперативно реагувати в регіоні. Ми працюємо в Чорному морі, проводимо багато навчань. І ви можете бути впевненими, що діяльність у регіоні ми збільшимо. На практиці це виражається в патрулюванні і контролі обстановки в Чорному морі. Причому як в повітрі, так на воді, так і під водою. Чому візит шефа Пентагону відбувся саме зараз? І чого слід очікувати від нинішньої співпраці Сполучених Штатів та України? Мій колега Дмитро Анопченко за океаном дізнавався про всі нюанси. По інший бік Атлантики, у Штатах, цей візит від самого початку анонсували як знаковий. Міністр оборони та його команда готуються до європейської подорожі. Зупинки включатимуть Грузію, Україну, Румунію. А завершиться цей важливий візит переговорами із союзниками і партнерами у Брюсселі. І в розмовах оф-рекорд на всіх рівнях у Вашингтоні давали зрозуміти, такий план зустрічі – чіткий сигнал і союзникам, і Росії, якими є зараз пріоритети для Штатів. Американська політика завжди підкреслено символічна, і цього разу адміністрація Байдена прагнула, як пише CNN, наголосити, що підтримка України Америкою є непохитною, і Штати продовжать робити все, аби допомогти Україні розвивати можливості для самозахисту. Ба більше, напередодні цього візиту навіть відомчі армійські видання, їхні меседжі завжди відзеркалюють офіційну позицію Пентагону, цитували вашингтонських експертів, того ж Джона Хербста, який рекомендує значно збільшити військову допомогу Києву. Це ж не Афганістан, де ми витратили трильйони доларів на армію, яка розчинилася в момент, коли ми пішли з країни. Це держава, яка може захистити себе від набагато сильнішого ворога, але їй потрібна допомога. Тоді якого ж біса нам її не надати?
Підготувавши такими заявами громадську думку, США приурочили до київського вояжу глави Міноборони і надання Україні чергової партії джавелінів. І гучний меседж, що жодна третя країна не має права вето щодо рішень НАТО стосовно членства в Альянсі. Не менш цікавою є і заява, яку Пентагон опублікував після зустрічі генерала Остіна з Зеленським. Лідери обговорили низку безпекових питань, зокрема дестабілізуючі дії Росії на сході України та в окупованому Криму, а також згубний вплив Китаю в регіоні. У таких документах текст погоджується до останньої коми. І те, що США не просто озвучили це тет-а-тет, а підкреслено, згадали Китай. Прозорий натяк, що вони занепокоєні контактами Києва і Пекіна. І у Вашингтоні вважають їх небажаними, повідомило нам джерело в дипломатичних колах. З іншого боку, в Пентагоні на підзапис кажуть, київським візитом Остіна і він сам, і в його оточенні задоволені, оскільки головна місія все ж виконана. Дмитро Анопченко, Ігор Ловинок, Богдан Савруцький, Сергій Коваль. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». А от що відбувається на самому Донбасі і на українських передових позиціях, куди найближчим часом має надійти американська допомога? Наш воєнкор Станіслав Кухарчук, який працював на фронті весь цей тиждень, провів майже добу в окопах разом із бійцями. Далі дивіться його репортаж. Ось дірка вже. Йо! Попало, братно! Цей тиждень на передовій знову видався запеклим. Снайпери, мінометні обстріли і навіть бомбардування з дронів. У лавах українських захисників четверо поранених. Вечір. Ми рушаємо на ночівлю до наших позицій під окуповану Ясинувату. На півдорозі автомобіль зупиняється, далі тільки пішки. На машини тут у буквальному сенсі полюють. Що ближче до передової, то голоснішими стають звуки війни. Наси ворога тут розділяє лише невелике озеро. Старші позиції взагалі ошелешує. Українські укріплення виступом врізаються в лінію фронту. І це диво, що нашу групу не помітив ворог. Получається, що в нас на правому флангі, на лівому флангі зараз противник, грубо говоря, контролює нашу територію. До вогневих пересування лише глибоким окопом. Кожен метр нашої оборони прострілюється. І не тільки з кулеметів. Пригинатися треба в будь-якому випадку, тому що працює снайпер. Над Донецьким степом сідає сонце. На позиціях Михайло проводить новоприбулим інструктаж. Що бій буде, жодних сумнівів. Якщо противник відкриває вогонь в нашу сторону, ви знаходитесь в укритті от з правої сторони. Щойно Михайло закінчив, над нашими головами починають свистіти кулі. Опа! Тихо! Час! Это по нам! Это по нам! Ну что, работаем. Где ты там? Наші позиції під перехресним вогнем супротивника. Дистанція дозволяє і ворогу, і українським захисникам вести прицільну стрільбу. З крупняка працювали. З крупняка, так. Да. ДШК або... Так. Да. Где-то, скоріше всього, що НСВ. Володимирович, так кулеметника називають побратими. Найдосвідченіший і найстарший боєць у підрозділі. Чоловікові 59, а за плечима дві війни. Строково він служив в Афганістані. 2014-го пішов на Майдан, а звідти одразу на фронт. Вся мотивація. Хочу, щоб мої діти жили щасливо, без війни. Все, так як наші діди, прадіди воювали. За що воювали? За свободу. Так само і я за свободу. Боротися за Україну та волю Володимирович навчає на передовій і молодих бійців. У деяких його побратимів це перша ротація. Але за кілька місяців на фронті хлопці вже освоїлись. І ворогу не переливки. Після нетривалої перестрілки на позиціях знову панує тиша. Ми відкриваємо відповідь і після того тишина, так дня на два, на три тишини. Після цього потім опять починаються обстріли. Попри постійну небезпеку, хлопці навіть тут, в окопах, намагаються створити домашній затишок.
Війна війною, а вечеря за розкладом. Щоб хлопці не так сумували за домом, Олександр приготував їм сюрприз – оладки. Це божественно. Олександр Бог. Осіння ніч хоч і довга, але минає без пригод. Противник отримав чергову порцію заспокійливого. Та хлопці впевнені, що це ненадовго. Війна триває, а отже боїв не уникнути. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Продовжуємо подробиці тижня. І ось які теми обговоримо далі. Дорослі ігри на дитячих майданчиках. Як популярний серіал спровокував хвилю жорстокості серед школярів? І чому в Європі дітей вирішили штрафувати за гру в кальмара? Христофор Колумб і Закарпаття. Як відкриття Америки перетворило одне українське село на столицю паприки? І чому її називають еліксиром чоловічої сили? Солодко-пікантний репортаж із Закарпаття. Гроші під ногами. Як заробити мільйон на опалому листі? Чому комунальники викидають його на смітники, а підприємці будують успішний бізнес? І що виготовляють із листя? Одразу два мітинги влаштували біля будинку Віктора Медведчука. Симпатики політика вимагали його звільнення з-під домашнього арешту і увімикали радянські пісні. Противники, навпаки, вимагали суворішого покарання для народного депутата. Вони запалили фаєри. Ще до початку акції біля будинку посилили охорону, тож минулося без сутичок. Сам Медведчук прокоментував це так. Двумя рішеннями суда по різним уголовним ділам мені приділена міра пресечення, як нахождення під домашнім арештом. Так от, це не перша акція, яку проводять націонал-радикали. Більше того, вони це роблять, ви абсолютно праві, організовано, цілеустремлено, для того, щоб психологічно оказувати давлення на мене, і саме головне на членів моєї сім'ї, тому що ну, на мене у них з цим нічого не вийде, тобто це очередний проіграш їх. Но хто це організовує і хто цим руководить? Безусловно, це робить влада. Опалювальний сезон стартував. Останні кілька місяців його чекали переважно зі страхом. Першими тепло отримали у Харкові, Дніпрі, Вінниці та в західних областях. А вчора вмикати батареї почали і в столиці. А от в Одесі комунальне потепління розпочнеться не раніше листопада, бо стоїть хороша погода. Та й економія зараз передовсім. Бо відповідь на головне питання, що буде з тарифами, поки залишається інтригою. З одного боку, від підвищення розцінок захищає меморандум. Його, нагадаю, підписали уряд, Нафтогаз та мери міст. В обмін на стабільні ціни на тепло Київ погодився залишити на місцях додаткові податки. З іншого боку, за словами експертів, навіть із таким бонусом невеликим містам може банально не вистачити грошей, бо цьогорічні ціни на газ б'ють усі рекорди. Тож українці шукають альтернативу. І як старі добрі часи, власники приватних будинків переходять на вугілля та дрова. Хоча й вони не дешевші, та все ж це вигідніше, ніж опалювати газом. Але й тут не все гаразд, бо купити ті ж такі дрова не так-то й просто. Ситуація часом доходить до абсурду. Так у найбільшому українському селі Космачі люди ризикують замерзнути взимку. І тільки уявіть, це прикарпатське село, розташоване в лісі. Але продати людям дрова лісгосп відмовляється. Чому, наша Жанна Дочак каже, люди стали заручниками бюрократії? Хто ж у цьому винен і що робити? Моя колега шукала відповіді. Вони живуть серед лісу, але не мають права його рубати і ризикують замерзнути. Жити в горах і бути без дров – це є прецедент. Вони готові платити за дрова, але їм не продають. Крайно критична ситуація. Жителі одного із найбільших сіл в Україні Космача і чиновники з Міністерства захисту довкілля. За логікою, вони ніколи не мали перетнутись. Але одного дня карпатський ліс став головним болем для них обох. І логіка зникла. Бо як зрозуміти, чому ліс є, а рубати його не на продаж, а щоб зігріти свої будинки, не можна? Чому лісгосп, який має право продавати людям дрова, не продає? І як пережити зиму? Набравши оберемок, пані Тетяна прямує до хати. Другий тиждень у Карпатах нічні заморозки. У нас газу немає і опалюються будинки дровами в піч, в котел. Тільки дрова у нас для опалювання приміщень.
Ними гріються жителі 32 присілків та 6 шкіл. А ще ті, хто добровільно відмовився від газу і перейшов на дерево. Бо так опалювати дім утричі дешевше. В середньому кожній сім'ї на зиму треба мінімум 5-7 кубів деревини. Це більше, ніж влізе в багажник вантажівки. А ось так виглядають реальні запаси селян. То залишилось у нас на зиму ще з тамтої зими запаси. На пів місяця ще. Та як зараз потепліло, то ще так. А як вдарили б морози, випав сніг, то ще на менше часу. У пані Параски дров ще менше. Подивіться, що в мене дров. Невеличка стінка з полінами біля сараю. Якщо похолодає ще сильніше, цього не вистачить навіть на тиждень. Купити дрова жінка намагається ще з початку літа, але місцевий лісгосп відмовив. Він каже, ви розумієте, нема дозволу, від кого дозволу, не знаємо. І хто про нас не то, що думає, я готова заплатити за ту ціну, яку мені запропонують. Але я гроші не буду пхати у котел чи у піч, мені треба дров. Тимчасово виконуючи обов'язки директора лісгоспу Андрій Онецький зустрічає нас зі стосом паперів. Це заяви, це тільки по одному лісництву, це ті люди, які виявили бажання виписати законним шляхом, виписати і отримати дрова. Більше 200 заяв лише із Космача, а ще від шкіл, дитсадків, клубів і лікарень. Утім, цьогоріч забезпечити усіх дровами підприємство не в змозі, бо лісникам не дозволяють рубати ліс. Ми подали нові матеріали на погодження в Міністерство екології ще 17 березня. До цього часу ніхто нічого нам не погоджує. Сьогодні заручниками став весь район, оті негазифіковані села. Дуже важко пояснити людям, що у нас нема дозволів. Люди не розуміють. За законом, лісгосп має право рубати ліс тільки після того, як отримає дозвіл з міністерства. Для цього лісники подають документи, де вказують, що і як саме будуть рубати найближчі 10 років, а які ділянки лісу навпаки потребують охорони. Але майже щороку туди вносять зміни, які має погодити Київ. І саме з цим виникли проблеми. Ми отримали три відповіді з міністерства. Кожен раз були зауваження, кожен раз ми ті зауваження враховували. Спочатку законодавчо заборонили, вірніше, нормативним документом з травня по жовтень рубати бук. Потім законодавчо передбачили оцінку впливу на довкілля для рубок там площею більше 1 гектара. Всі ці процедури мають досить тяжку і тривалу послідовність. Раніше такого не було. Пройти весь бюрократичний футбол до опалювального сезону лісники не встигли, тож дорубують той ліс, на який мали дозвіл з попередніх років. І їх передусім продають бюджетним установам. А от селянам доведеться почекати. Тверде паливо їм почнуть продавати тільки тоді, якщо дерево залишиться. Але горяни вже заявили, мерзнути і чекати не будуть. Якщо не зможуть купити дрова законно, вчинять по справедливості. Візьмуть пили, сокири і нарубають самі. До лісу готові йти цілими вулицями. А що людям робити, коли почнеться, вибачайте, опалювальний сезон, і вони хочуть законно виписати і не можуть законно отримати? Воно призведе до саморубки. А як інакше жити? Ну, треба сігріти чи замерзати. Це жахіття, щоб у найбільшому селі на Україні, гірському селі, де кругом ліс є, щоб люди не могли собі заплатити і купити дров. Селяни на межі бунту, лісники у глухому куті. З одного боку розуміють розпач людей, з іншого повинні захищати ліс від браконьєрів. Щоб розірвати замкнене коло, лісгосп навіть звернувся із листом до Ради національної безпеки і оборони. Зараз дуже багато і погроз від селян. Казали, що 50 чоловік будуть йти в ліс і будуть рубати, тому що вони не мають безвиходів. З одного боку є закон, ми мусимо цих людей штрафувати, мусимо їх не допускати до самовільної рубки. З другого боку розуміємо людей. Штраф за кожне самовільно зрубане дерево – від 700 до 14 тисяч гривень. Але це нікого не лякає. Лісники вже щодня натрапляють на свіжі пеньки. Ось цей сторічний бук ще навіть не встигли забрати. Ви бачите, який екземпляр вони зрубали. Замість того, щоб ми могли там ми бачили дерева сухостійні, там дерева зламані, там ще якісь погані, вони зрубали абсолютно здорове дерево. Абсолютно, бачите, вони. Це просто люди вже звідчу йдуть в ліс незаконно рубати. Поки оглядаємо місце вирубки, помічаємо, що за дерев за нами хтось пильно стежить. Це місцевий чоловік. Виявляється, дерево зрубав його брат. У мене я прийшов знати, що це брат наробив, в котрім місці. За брата переживаю, бо якби він би тут теж інфаркт дістав. Бо тепер брату доведеться заплатити штраф. В районі 12 тисяч гривень буде нарахована шкода.
У Міністерстві захисту довкілля кажуть, про проблему, заручниками якої стали люди, знають. Але щоб її вирішити, лісгосп має вказати, що на частині їх території знаходиться національний парк. В зв'язку з тим, що на території національних природних парків забороняються суцільні рубки, а там дозволяються тільки санітарні вибіркові рубки, то матеріали лісопорядкування були повернуті на допрацювання і вказано необхідність допрацювати їх, вказавши квартали, які є територією національного природного парку Гуцульщини. Гуцульщина не вперше опиняється в центрі скандалу. Конфлікт триває майже 20 років. Весь час, відколи заснували національний парк. Багато лісів, які села споконвіку вважали своїми, в одну мить стали заповідними. Одна із сільрад, Пістинська, з цим не погодилась і відтиснула в нацпарку 900 гектарів. Розширила межі села, включивши у них лісові масиви. Далі самовільно передали їх Куцькому лісгоспу. Чиї ліси зараз? Суперечки тривають і досі. Та в цій війні лісників та чиновників цьогоріч з'явилася третя сила. Селяни не хочуть бути заручниками бюрократичних боїв і не збираються мерзнути. Що буде, коли люди з сокирами та пилами масово зайдуть до лісу? Не береться прогнозувати ніхто. Жанна Дучак, Зіною Автонас, подробиця тижня, Івано-Франківська область. У Колумбії затримали одного з найбільш розшукуваних злочинців світу і головного наркобарона – Дайро Антоніо Усугу, відомий під прізвиськом Отонієль. Його називають другим Ескобаром. Мафіозний клан Отонієля контролює половину експорту колумбійського кокаїну. Штати пропонували 5 мільйонів доларів за інформацію про його місце перебування. Колумбія додала ще 800 тисяч до цієї суми. Зрештою, злочинця затримали. Спецоперація була надмасштабною. Тільки уявіть, до неї залучили 500 силовиків і 22 гелікоптери. У перестрілці загинув один поліцейський. Та в результаті на Отонієля таки надягнули кайданки. Смерть не за сценарієм. Новина, яка приголомшила і Голлівуд, і всю Україну. Під час зйомок фільму «Іржа» актор Алек Болдуїн випадково розстріляв двох людей. Поранив режисера та убив операторку, українку Галину Хатчинс. Куля влучила її в груди, жінку намагалися врятувати, але марно. У реквізитній зброї замість холостих були бойові патрони. Хто припустився такої помилки? Американські таблоїди звинувачують у недбалості жінку-зброяра. Начебто вона була необережною з пістолетами і ніколи не перевіряла реквізит ретельно. Алек Болдуїн заявив, що невимовно шокований тим, що сталося. Актор співпрацює зі слідством і підтримує сім'ю Галини. В Лос-Анджелесі в неї залишилася чоловік та 9-річний син. Невдовзі до Америки мають прибути батьки Галини. Слідство у цій справі триває, але жодних звинувачень поки нікому не висунули. Ну, а зйомки і режі зупинили на невизначений термін. Цей фільм уже назвали феноменом, бо він приніс феноменальні прибутки і зібрав феноменальну кількість переглядів. «Гра в кальмара». Навіть якщо не всі бачили цей південно-корейський серіал, то чули про нього, напевно, вже всі. Світ наче збожеволів. В магазинах продають спортивні костюми, як у фільмі, в кондитерських – солодощі, а в Іспанії взагалі почали робити труни, як у серіалі. А ще підлітки почали грати в ігри, як в кальмарі, чим дуже занепокоїли вчителів та психологів. Тож, чим гра в кальмара так вразила людей? Про постсеріальні тренди. Олена Абрамович. Серіал, який переглянули 142 мільйони людей, трохи більше, ніж за місяць. Який збільшив продажі білих мокасинів у 80 разів, увів моду на труни з рожевими стрічками і змусив хвилюватися учителів західних шкіл. Південно-корейську стрічку світ побачив 17 вересня. Головний герой – 40-річний чоловік, який безнадійно загруз у боргах та живе зі своєю мамою. Через безвихідь він погоджується за гроші позмагатися разом з іншими 455 людьми. Кожен у цій кімнаті живе на межі. Із боргами, яких ви не здатні виплатити. Під час першої гри учасники дізнаються, що ті, хто програв, будуть ліквідовані. В буквальному сенсі. У стрічці
річці багато крові, проте її успіх пов'язаний не лише з цим, кажуть критики. Приваблюють глядача самі змагання, а ще тема грошей, яка під час пандемії стала гострішою для значно більшої кількості населення на планеті. Переможці всіх шести ігор отримують чималу суму грошей. Перемогою стрічка стала й для автора фільму. Гван Дон Хьок написав цей сценарій 13 років тому. Він тоді так само, як головний герой, жив із мамою і був у скруті. Ідею серіалу він 10 років не міг нікому продати. Для автора це була фантазія. От якби виграти гроші, граючи у прості дитячі ігри. Я малим завжди вигравав, вдаючись до маленьких хитрощів. Отримував у грі з льодяниками найбільші призи. До топ-переглядів на стрімінговому сервісі Netflix гра в кальмара потрапила швидше за всі попередні фільми. Особливий фурор вона викликала на Сході, у Південній Кореї та Китаї. Я вирішив переглянути серіал, бо про нього почали жартувати у групових чатах. Думаю, більшість із нас подивилися його, бо саме були національні свята. Частина глядачів навіть намагалася додзвонитися на показаний у кіно номер телефону для охочих пограти у гру. Виявилося, що він таки працює. Щоправда, належить жінці, у якої кондитерський бізнес. Вона стала отримувати по кілька тисяч дзвінків на день. Мені телефонували колишні клієнти і скаржилися, що не можуть додзвонитися. Був дзвінок, мене спитали про товар, але коли я назвала ціну, мені сказали, що це жарт, і кинули слухавку. Я вже не розрізняю, де мені телефонують по роботі, а де знущаються. Жінка вирішила позиватися до суду, а один із кандидатів у президенти Південної Кореї запропонував їй 100 мільйонів вон, тобто близько 85 тисяч доларів за цей номер. Виграли від фільму й інші кондитери. Давно забуті традиційні азійські льодяники після виходу серіалу знову стали популярними. У Південній Кореї та Китаї за ними почали вишиковуватися черги. У мене навіть є друзі, які роблять такі льодяники вдома. В інтернеті є багато рецептів цукерок і печива, тому люди купують формочки, щоб зробити їх удома. Поширилась мода і Європою, і не лише на цукерки. Продаж білих мокасинів американського бренду зріс майже у 80 разів. Зелені спортивні костюми, рожеві комбінезони – хіт сезону. До Геловіну їх змітають з полиць магазинів. У нас є маски і комбінезони. Залишилося лише два, але днями мають привезти ще. А в Іспанії похоронне бюро почало випускати труни, як у фільмі. Чорні з рожевими бантами. Та не всі новини про цей серіал веселі. На бельгійському телебаченні суцільне занепокоєння. У південно-корейському серіалі величезна кількість сцен насильства. Він став вибухом і викликав неприємний ефект. У школі на півдні Бельгії директорка стала бити на сполох, бо діти на перервах почали грати ігри із серіалу. Її допис у соцмережі про це зібрав майже 40 тисяч поширень. Цей серіал заборонений до 18 років через сцени насильства. Але наші учні весело грають у ігри з кіно, і тих, хто програв, б'ють. Я хотіла пояснити, що сталося, щоб залучити і батьків, бо я не впливаю на те, що відбувається у них удома. І дати їм зрозуміти, що ми, звісно, пильно стежимо за дітьми на перерві. Проте це дуже непросто. Про серіал знають практично всі діти. Жарти з нього знайомі навіть тим, хто його ніколи не дивився. Звідки, пояснив мій син. Через Ютуб і Тік-Ток. Там зараз в трендах завжди про Squid Game говорять. Кожен другий пост про Squid Game. Відкриваєш будь-яку соцмережу і бачиш кадри з фільму чи обіграні сцени з нього. Пройти повз неможливо. Так і з'являється бажання пограти в небезпечні ігри. Часом одразу після уроків десь поблизу школи діти навіть кидаються камінням, граючи у кальмара. Таке попередження надійшло до низки шкіл не лише Бельгії, а й Великої Британії, Франції та інших західних країн. Трапляються сутички серед старших підлітків. Ось, наприклад, кадри з Парижа. Там відкрився бутік із назвою серіалу. Навколо зібрався натовп. Очікуючи в черзі, вирішили пограти у гру. Все завершилося бійкою, яку розганяла поліція. Чи означає це, що серіал потрібно заборонити? І як бути батькам, якщо їхні діти й без перегляду знають суть? Психологи кажуть, заборона не найкращий метод. Тим паче, що це не перший серіал, який подекуди викликає негативний ефект. І не останній. Якщо батьки не зрозуміють, що діти там знайшли, то найкращий спосіб – це спробувати стати другом своїй дитині. Подивитися з дитиною навіть в TikTok ці епізоди. Нехай дитина покаже вам. Разом з цією дитиною посміятися. І пояснити, що актори в кіно насправді не помирають. Ця частина гри весела, а ось ця дуже небезпечна. І поміркувати, як можна було б у таке погратися без насильства.
І для дітей взагалі гра – це такий спосіб справлятися з важкими емоціями. Якщо їх щось страшить, якщо щось є незрозумілим, найкраще для них це програти. І якщо ніхто не страждає, якщо це приносить їм втіху, їм від цього весело, тільки окей. Тим часом цього тижня гра в кальмара вже втратила лідерство переглядів на стрімінговому сервісі Netflix. Її посунув інший серіал. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці тижня. Хтось його палить, хтось компостує, а хтось заробляє. На опалому листі мільйони. Скільки грошей щоосені просто валяються у нас під ногами? Розкажу після реклами. Це подробиці тижня. Ми продовжуємо прямий ефір. Гроші, які валяються у нас під ногами. Опале листя. В Європі це справжній бізнес, а прибирати свій двір і територію навколо від листя – обов'язок кожного власника будинку. Інакше штраф. У нас теж є система покарання, але не за неохайність, а за паління. Бо тільки-но настає осінь, українські села та передмістя огортає їдкий дим від згарищ. Причому не зупиняють людей ані рейди поліції, ані штрафи, бо поки традиції перемагають навіть вигоду. Тож, яку користь можна мати з опалого листя, розкаже Богдан Вербицький. Осінь. Холодно, темніше раніше, вечорами опускається димова завіса. Не видно ліхтарів за димом. Бо в українських селах почався фестиваль «Багать». І ми цим всім дихаємо всі. Коли можна цього просто не робити. Але роблять. Ми провели інспекцію. Я зараз камеру цю розіб'ю. Тільки стемніло це. Я вікно відкрити, провітрити не можу. А ще дізналися, як правильно утилізувати листя. Ви понюхайте. Це компост, справжній компост. Що роблять із ним у Європі і що у нас? Його багато, воно всюди. На деревах, у повітрі, але здебільшого вже на землі. І в парках її навіть не видно. Все в листях. І куди це все подіти? Варіантів два. Класичний і шкідливий – спалити. Новаторський і безпечний – залишити все так, як є. От другий варіант мені до вподоби, бо він підвищує родючість ґрунтів. Щодо спалення, історія така, що зараз підвищена відповідальність і підвищені штрафи, і дійсно провадяться рейди. Вирушаємо в рейд і ми. 20 кілометрів від Києва заїжджаємо в село і майже одразу бачимо дим посеред городів. Гіляк, я пою, я не бур'ян, а ну пішла побачу, я пою. А це власниця городу. Щоправда, пані представлятися не захотіла. Заходимо на територію, у дворі бачимо кілька згарищ. А зелене, що це? Квітки воно спалило, то що тут таке? Чи єдиний це випадок? Звісно, ні. Проїжджаючи навколишніми селами, багать ми нарахували десятки. Дехто палить навіть у себе на подвір'ї. Дим і сморід на весь куток. А ви палите бур'ян? Ні. А воняє дуже сильно, дим іде. А хто вам давав дозвіл, чи я з вами домовляю? А ми не знімаємо на вашій території, ми знімаємо за вашою територією. Ось моя територія. Так, да, ми ж тут знімаємо. Знімаємо. А палите бур'ян? Ні, ні. До речі, саме в цей момент у сусідів по радіо лунає соціальна реклама, аби люди не палили листя та бур'ян. Якщо ми говоримо про рослини, які вздовж дороги стоять, ну це будуть важкі метали, пестициди, гербіциди і такі інші хімікати, які теж залишаються в рослині і при спаленні вони підіймаються в повітря. Не забруднювати повітря просять і по телевізору. Попросіть бабу та діда не палити листя та бур'ян. 7 мільйонів людей у світі помирають щороку від забруднення повітря. Годі палити бур'ян. Нам цим дихати. Компостуйте. Тут і скорлупа з яєць, яка не перегниває практично. Лідія Миколаївна саме це і робить. На її ділянці дві зони, де вона зберігає компост. На природне добриво у жінки йде вся органіка. Третій рік я його заповнюю, нічого звідси не забираючи. От уже листям почала, тут яблука покладені, Антоновка в мене залишилась невикористана. А ще трава, квіти, горіхи. Загалом усе, що тут росте, потім підтримує те, що виросте навесні. Щодня місце для компосту наповнюється новою сировиною. Я десь до 10 відерець натоптаних або не натоптаних, як у мене виходить. Легесенько зібрала собі. І вже під кінець осені на дні цього ящика чудове добриво для саду. Особливо компост люблять молоді дерева. Я її на зиму
по кругу. І все, і потім трішки легенько лопаткою, не глибоко. У Лідії Миколаївни ділянка невелика, тож і листя небагато. Але що робити, якщо компостна яма, наприклад, заповнена? Вихід простий. По-перше, воно перепріє. До весни тут нічого не залишиться. По-друге, а як його по-другому утилізувати? Його дивіться, скільки в нас буде. Ми засиплемо весь город, а до весни нічого не буде. Це все піде в землю. Це природне добриво. Яке дуже приємно хрустить під ногами. Пані Олена – ландшафтний архітектор, тож дерев тут багато. І все це треба прибрати і кудись подіти, бо опалити жінка не хоче. Ви бачили цю димовуху? Це ж... це просто. Особливо після, як викопають картоплю, то тоді не можна дихати в селі. Нема чим. Бо кожен починає чистити город. Кожен. Тож у пані Олени своя система. Квіти та рослини подрібнює січкарнею. Все переділюється і все перегніває потім дуже швидко. Тоненьким слоєм. І воно дуже швидко перегніває. А те, що побільше, жінка змелює на спеціальному пристрої. І ось виходить такий сухий матеріал, який можна використовувати навіть в котел, дров'яний котел. Ні, не запалиш, бо штраф великий. Від 17 до 34 тисяч гривень. І платити такі гроші тут, у приватному секторі Кропивницького, люди не хочуть. Тож сортують сміття і чекають на вивезення. На вулицях усюди таблички з закликом правильно запаковувати листя та гілля. Все листя, все втече. Завтра мусорка приїхала, уїхала, все нормально. Усе майже як в Європі. А це приватний сектор Берліна. Ось такі прозорі мішки з помаранчевим маркуванням, наповнені листям, з'являються біля будинків щоосені. Схема проста і зручна. Купуєш за 4 євро пакети, одразу оплачуєш утилізацію. Наповнюєш його листям, яке не йде на компост, і виставляєш на узбіччя. І все, за кілька днів мішок заберуть комунальники. Якщо листя дуже багато, можна замовити садовий контейнер на 600 літрів. Раз на два тижні служби приїжджають і спустошують бак. Ця послуга, щоправда, дорожча. За 3 місяці – сотня євро. Прибирати листя власники приватних будинків мають із тротуарів біля своїх домівок. Бо якщо після дощу хтось із перехожих послизнеться на мокрому листі, упаде і, скажімо, зламає руку, доведеться оплатити йому лікування. Прибрати точно дешевше. Інші райони німецьких міст – це вже зона відповідальності комунальних служб. Наша техніка сучасна і водночас габаритна. Ми рухаємося конвоєм, довжина якого понад 60 метрів. Тому, звісно, нам доводиться перекривати певні вулиці і просити людей не залишати на узбіччі машини. Тонни зібраного листя відвозять до спеціальних центрів, де його переробляють на компост, який потім продають. А ще з сухого листя нещодавно почали робити пелети – гранули, якими можна опалювати домівки, що особливо актуально нині. Це є процес формування нашого компосту. Ось ми у певному співвідношенні завантажили сюди органічні і садово-паркові відходи. Формуємо з них бурти. До опалювальних палетів тут, у Львові, ще не дійшли. Але навіть цей комплекс виробництва компосту – великий крок уперед. Його збудували після пожежі у Грибовичах, аби зменшити кількість сміття. Органіку почали збирати окремо і звозити сюди. Поступило 7 тисяч тонн органічних відходів. Це харчові плюс садові. Вафлі надходять, ми їх так само використовуємо в компості. Там далі у нас знаходиться кава, вижимка з кави. Здати органіку сюди місцевому бізнесмену вигідніше, аніж платити за вивезення на полігон. Та й місту краще. Компост виходить для комунальників значно дешевше. Комунальні підприємства місцеві, районні адміністрації для потреб озеленення міста теж використовують даний компост, беруть. Теж можуть придбати мешканці, може придбати будь-хто бажаючий власне цей продукт за ціною 309 гривень за тонну. В ньому не відчувається якогось неправильного кислого, бродіння, наприклад. Він пахне лісом. Виробляти компост у промислових масштабах і заробляти на цьому, як у Львові, або самим виготовляти безкоштовне добриво для свого городу та саду, як це роблять наші дві героїні. Очевидна вигода, що осінь валяється у нас під ногами, але інколи інертність і дивні традиції беруть гору. У Кропивницькому, попри безкоштовне вивезення листя, з деяких дворів таки йде дим. Це ви палите? Ні, де ми? А хто? А звідки я знаю, це з тої сторони.
Богдан Вербицький, Христина Гашенко, Олена Бринзе, Тетяна Логунова, Сергій Килимник та Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Якщо в деяких українських селах восени пахне димом, то у Великій Добруні на Закарпатті – паприкою. Кілька століть тому її завезли сюди з Угорщини. І сьогодні це село забезпечує цією спецією всю країну. Солодку приправу тут вирощують у кожній хаті, а червоні гірлянди з сушеним перцем прикрашають усі стіни та двори місцевих обійсть. Наша Мар'яна Мартин побувала у закарпатському селі із перчиком і дізналась, що поєднує його з Христофором Колумбом та як приготувати найсмачніший бограч. Червона мелена корисна й ароматна. Батьківщиною паприки є Південна Америка. До Європи червоний перець потрапив на кораблі Колумба. І він став до смаку султаном. Із палаців Османської імперії паприка потрапила на столи угорських королів, а звідти і сюди, на Закарпаття. Я коли молодий був, маленький, тоді ще вже було. І понині паприка займає своє місце у тутешній кулінарії. Що тільки з нею не готують. В різні супи. Паприкаш крумплі, лупці прекрасні з ним. А ще мокека, чірки паприкаш, гуляш, халасле. Для українського вуха назви екзотичні, та їй знайома. Ще одна відома страва, яка неможлива без паприки – бограч. І сьогодні майстер-клас по приготуванню цього пікантного супчика нам проведе Іштван Чех. Добрий день. Добрий день, Іштван. З чого починаємо? Ну, перший раз починаємо, треба сало нарізати. Сало, м'ясо різних сортів, овочі, часник, спеції. Всі інгредієнти вже на столі. Іштван вправно порається з нарізкою. Після того овочі нарізати, морку, білу морку, каралабу. Та що все є у саді. Розігріває каструлю. Поки сало смажиться, Іштван розповідає, паприку додає майже у всі страви. Чоловік за національністю угорець, тому й готує, як то кажуть, із перчинкою. У угорському кухні, можна сказати, що 99% у всьому працюємо із червоною паприкою. І у бограчі, і теж у голубці є у нашій фірмі на страву. Я із паприкаш, із курятини. Червона паприка, так. Якщо не є, тоді не є життя. Сальце вже рум'яне, тому можна додавати цибулю. Як підрум'янилася, і вона в каструлю засипає овочі. Сіль, чуть-чуть. Чорний перець. І часник. Ще наріжу туди. Наш герой тепер паприка. Паприки Іштван дає, не жаліє. 7 чайних ложок. Каже, вона додасть страві особливого аромату та смаку. Головне... Якщо паприку пережарити, тоді теж на вкус буде мати такий кислий. Тому смажить лише хвилину і заливає водою. Почекаємо доки до кипіння і поставимо м'ясо і варимо. Ну а варитися наш бограч буде щонайменше 4 години. Тим часом я розкажу, як виготовляють ароматну приправу. Для цього їду в Закарпатське село. Велика Добрунь – українська столиця паприки. І про це свідчать щонайменше 3 факти. Пам'ятник жінкам з перцем у центрі села. Майже кожне обійстя прикрашають ось такі перчикові гірлянди. А ще запах меленого перцю тут чути просто в повітрі. Своєю паприкою Добрунь славиться століттями. Це колоритне угорське село на Закарпатті годує цією спецією всю Україну. Тож знайти тих, хто її вирощує, неважко. Де вас тут перець вирощує? Тут у кожній паші, кожній хижі, на ту саму хату вирощують перця. І ви вирощуєте? І я сам теж. Пан Йосип поспішає на роботу, тому радить нам зайти в гості до його сусідки пані Олі. Жінка зустрічає нас на ганку. Тут якраз нанизує нитку в голку. Приносить кошик із перцями і до роботи. Тут табуретка, сідайте, будете помагати мені. Добре. Так робиться. І просто один за одним. Один до одного. Усі сторони. Перчики на нитці називає віночками. Їх готує не для краси, а щоб перець швидше почервонів та підсушився. Робота не складна і жінці до душі. Я хочу відпочити, мало сяду,
понизати. У мене вже заказ є в сел, у села. О, на село люди просять 50 кілограм. Розважу, повезуть, діти продадуть там. Кілька хвилин і мій перший в житті косир з угорської вінок готовий. О, який. Нормально? Нормально. Вийшло. На крючок? Так, ні. І повісити. У таких гірляндах все обійстя господині. Червоний солодкий перець тут спеціального сорту – добринський. Аби виростити його, селяни працюють цілий рік. У січні перець садять, кущі оселяють плівкою, а у серпні починають збирати. А саме зараз добронь найколоритніша. Перець сушать. Спочатку ось так на дворі, потім пані Оля поміщає ще на 2 тижні у спеціальну кімнату з обігрівом. Мішки нанизати, а потім закласти туди. У мене, не кажу, невелике місто, але скоро за дві неділі вона просушиться. Вся. Запах такий. Смачний. Внучка каже, бабко, я би туди спати пішла. Коли перець уже буквально розсипається в руках, починається перетворення на паприку. Щоб його побачити, ідемо до пана Олександра. Добрий день. Добрий день. Я вона по. Перед входом у гараж у чоловіка стоїть з десяток мішків, а у них... Так виглядить паприка. Туда сушений. Перець прямо з кісточками. Вони додають паприці жирності. Сушений перець сюди привозять з усього села. Чоловік один із небагатьох, хто має спеціальний млин. Перш ніж узятися до роботи... Надіваємо маски. І рукавички. І рукавички треба. Це перший мильник. Це грубою. Грубо. Аби приправа була як мука, треба перемолоти тричі. За 3 години чоловік виготовляє 100 кілограмів паприки. Свіжомелена вона близько 80 градусів, тому її спочатку треба остудити, а потім можна й фасувати. Жучок. І продаємо оптом. Ціна меленої паприки – 150 гривень за кілограм. Великодобринці самі з'їдають щороку близько 5. І кожен продає близько 200-300 кіло. Спочатку готують солодку, а потім дехто виготовляє і чілі паприку. Більшість, як пан Олександр, здає її оптом на завод. Але є й такі, що самі продають на ринку. І саме звідси духмяна паприка потрапляє до ресторанів. До речі, що там у нас на плиті? Та й от наш бограч готовий. Ну, тоді можемо попробувати бограч, що ми приготували. Бограч виглядає апетитно, а який же він ароматний. Пахне дуже добре. Супер. І ще вам чудовий бограч, але я ще дам трошки ершпірсти. Я, як істина закарпатка, смак паприки обожнюю, бо справді ми її додаємо у всі страви. Ну, крім бульйону. Як на мене, спеція додала і нашому бограчу особливий смак. Той факт, що маленьке село в моїй області годує всю Україну цією спецією, безумовно тішить. Однак коштів, вилучених із продажу, не вистачає, аби прогодувати власні сім'ї. Сумно, але щороку все менше людей в Добрині займається паприкою, а все більше їдуть на заробітки. Пішли на заробітки і ніякого то займатися. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці тижня, телеканал Інтер, Закарпатська область. І це все на сьогодні. Я дуже дякую, що дивились подробиці тижня і прощаюся до наступної неділі.